мильних бульбашок, фото біля новорічних локацій, розваги перед переглядом новорічної вистави без вікового цензу і до вподоби всім. Особливим цьогорічне свято стало для військових родин. Це перше сімейне свято, перший Новий рік такий, що ми нарешті змогли собі дозволити зібрати дітей і кудись поїхати, прийти, тому, звичайно, це символічно, так, звичайно, ми щасливі, довольні, що для нас таке зробили. А хто тоді плаче? Це я. Хто це я? І де це ти? Це я, Бурулька. Новорічна вистава «Хто такий господар снігу» дивувала і заворожувала. На дітей військовослужбовців та правоохоронців після перегляду чекали традиційні солодкі подарунки від міста. По порученню Григорія Вілкула, це була його ініціатива, штаб, Криворізький штаб допомоги військовослужбовцям проводить традиційне вже такі представлення новогоднє для дітей наших військовослужбовців. Дітки, папи яких в даний момент знаходяться в зоні проведення операції об'єднаних сил, вместе с мамами, с бабушками, с дедушками пришли на прекрасную сказку. Я очень благодарен, и все родители с восхищением высказывались о творческом коллективе, который подарил незабываемые минуты радости, улыбок. Мы очень вдячны нашей міській владі за те, що не забувають наших військовослужбовців, за те, що ми постійно ведемо охорону громадського порядку, оберігаємо наше місто. І зараз наші хлопці виконують свої функціональні обов'язки в зоні операції об'єднаних сил. Але не дивлячись на те, що вони там, дітки їхні можуть відвідати свято. Яна Чеботаренко, Микола Замковий. Цей день.